Доброго дня, брати та сестри, пани та панове. Значить, на сьогодення, які події відбуваються в нас тут, на нашій акції під Верховною Радою України? На сьогодні, як багато з вас вже, мабуть, знають, міністр внутрішніх справ Аваков зняв Національну гвардію, також міліція нас покинула, тобто ми залишились самі, це перший крок до перемоги. Вони зрозуміли, що ніякий тиск, ніякі їхні потуги не в змозі змінити нашу рішучість, не в змозі похитнути нашу впевненість в нашій перемозі. Ну, перемозі. От. І які події ще в нас відбуваються? На сьогоднішній момент, скрики ми ще не виймали, гроші не перераховували, які люди накинули. От. Але на Western Union з-за кордону нам перерахували 900 євро. От. Тобто допомога нашому руху триває. І коли люди кажуть, що тут нікого нема, що у нас тут 30-40 чоловік, я прошу оператора показати тільки внутрішній корпус батальйону «Донбас». Скільки нас тут людей. Це не рахуючи тих, які люди стоять по нарядах. От, які чергують за порядком, за тим, щоб люди могли виявляти своє виявлення гідно та вільно, та ніхто не мог їх заважати. Тому, хлопці, продовжуємо нашу боротьбу і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Такс.